Прошу на цю сцену героя України, лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Добрий вечір, дорогі друзі. По-перше, слава Україні! Добрий вечір, дорогі друзі. Дякую вам, що ви знайшли час прийти на зустріч. Я знаю, що минулу суботу багато хто з вас сидів біля телевізора, тримав кулаки, хвилювався, посилав енергію. Я хочу вам подякувати, і що стосується мене, що стосується мого брата Володимира. Це незалежно, який континент, незалежно, яка країна. Це Сполучені Штати, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Лас-Вегас, Англія, Лондон, чи Польща, чи Німеччина, чи Швейцарія, чи Москва. Ми робимо все, коли ми боксуємо, піднімається український прапор, лунає український гімн, і ми робимо все від нас залежне, щоб завжди і прапор, і гімн були переможними. І хочу подякувати вам за підтримку. Ви знаєте мене як спортсмена, але сьогодні я приїхав до вас не як спортсмена. Я приїхав як лідер політичної сили, Український демократичний альянс за реформи. Ми 2 роки тому заснували партію. На сьогоднішній день наша партія є за підтримкою людей третьої політичної сили в Україні. У нас найкраща динаміка. Для чого ми прийшли в політику? Що я роблю здесь, тут на цій сцені? Я приїхав розповісти, для чого ми прийшли, куди ми рухаємось, наші принципи, наш напрямок. Я впевнений, що Україна повинна змінитися. Більше 60% людей кажуть, що на сьогоднішній день Україна рухається не в тому напрямку. Більше 50% людей не підтримують жодну партію, жодної політичної сили. Люди розчаровані. Розчаровані тому, що багато часу вірили, сподівалися, але нічого не відбувається. Багато політиків, які обіцяють, розказують, але нічого не відбувається. В 91-му році мені було 20. Я голосував за незалежну Україну. Тоді ми всі мріяли, що ми будемо будувати нову країну. Країну з новими можливостями для кожного, хто живе. Демократичну країну. В минулому році ми святкували незалежність України. 20 років. Ми питаємо себе, чим ми можемо пишатись. Так, ми можемо пишатись досягненнями людей культури, мистецтва, спортсменом. Але, на жаль, ми не можемо пишатись досягненням політиці в економіці. Інші країни, які мали 20 років тому, такі ж самі стартові опозиції, на сьогоднішній день це члени Європейського Союзу. Я маю на увазі Польщу, Словакію, Чехію, Угорщину. І ми задаємо собі питання, ми мали майже однакові стартові умови. Але на сьогоднішній день ми задаємо собі питання, чому? Чому вони змогли, а ми ні? Відповідь дуже проста. На жаль, є люди, які не зацікавлені в тому, щоб зміни пройшли в країні. Вони розповідають кожен день, розказують гарні речі, і ми знаємо цих людей. Ми знаємо їх обличчя. Вони працюють. Але, на жаль, вони не працюють не на країну. Вони працюють на купку людей, які збагачують себе. Дивні цифри. За роки кризи, коли весь світ втрачав гроші, тільки в Україні кількість мільярдерів стала вдвічі більше. Чому?
відповідь дуже проста. Тому що люди, купка людей біля влади працюють тільки на себе, не на країну, не на людей. І мені боляче, якщо подорожуєш всьому світу, коли ти України, коли ти чуєш, що Україна – це країна третього світу, в центрі Європи, боляче чути, як коли до українців відносяться, як до людей третього сорту. Це не так. Але, на жаль, Україна належить до країн з найвищою корупцією у світі. Найкорупційна країна в світі, в центрі Європи. Чому? Тому що є люди, які зацікавлені. Ті люди, які роблять великі гроші. І тому на сьогоднішній день я стою тут перед вами як політик. Тому що політикою можна займатися. 20 років пройшло після того часу, коли ми почали будувати незалежну країну. І так пройшло одна хвилина. І якщо нічого не робити, наступні 20 років пройдуть так же швидко, як і минуле. Я не хочу чекати. І тому ми взяли на себе відповідальність, зобов'язання боротись за майбутнє. Ми об'єдналися з людьми, які мають ті ж самі світогляди, ті ж самі бачення розвитку країни. До нас приєднується кожен день, більш і більш людей. І я впевнений, я знаю краще, ніж хто. Без боротьби перемоги ніколи не буде. І тому ми прийшли, і тому ми об'явили бій за Україну. Ми будемо боротись.